У Сполучених Штатах президент Байден підписав тимчасовий бюджет країни. А це означає, не буде шатдауну, який забрав би час і силу адміністрацію конгресменів. А відповідно, у законодавців з'являється можливість напряму зайнятися Україною. Яка зараз ситуація і які настрої в Конгресі, розповість Дмитро Онопченко. Він зараз з нами наживо з Вашингтона. Дмитре, вітаю. Тобі слово. Саш, ну насправді, якщо би стався шатдаун, навіть тимчасовий, то це би забрало увагу і американської адміністрації, і конгресменів. Ну, а те, що ухвалили навіть, знову ж таки, тимчасовий бюджет і попередили шатдаун, дає можливість, дає вікно можливостей, дає час конгресменам все ж таки зосередитися на пакеті допомоги партнерам і, зокрема, на виділенні грошей для України. Ну, і в всякому разі, навіть президент Байден, вітаючи те, що шатдауну уникнули, тут же нагадав конгресменам і про Україну, закликавши їх терміново затвердити цей пакет допомоги. Письмова заява є, яку розповсюдив Білий Дім. Ну і процитую, президент написав: кожного дня, поки республіканці в Палаті представників відмовляються проводити голосування, наслідки для України стають все серйознішими. Настав час поставити на перше місце національну безпеку і терміново ухвалити цей законопроект. Кінець цитати. Ну і чиновники адміністрації Байдена не на камеру, пояснюючи його подальшу стратегію дій Білого Дому, якраз кажуть, що виділення грошей Конгресом – це єдиний шлях для допомоги Україні. Що і уряд Байден, тут цитата, продовжуватимуть тиск на Конгрес, поки законодавці не схвалять бюджетний запит. Але, і тут я маю процитувати Олівію Далтон, це перша заступниця речниці Білого Дому, вона сказала, це буквально єдиний спосіб надати Києву ресурси, боєприпаси і озброєння, альтернативи немає, заміни немає. Це ясний сигнал, який продовжує подавати президент. Кожен день без затвердженого запиту – це хороший день для Росії та поганий день для України. Ну і дивіться, якщо відставити в сторону цю риторику, слова на підтримку України, а зосередитися тільки на її меседжі, що це єдиний спосіб. Таким чином, чиновники американської адміністрації дають зрозуміти, що адміністрація Байдена поки не готова йти на те, щоб передати Україні хоча б частково заморожені тут, в Сполучених Штатах, російські кошти. Щодо цього є багато закликів від відставних топ-чиновників. Наприклад, я особисто говорив із екс-президентом Світового банку Робертом Зєліком. Він один із тих, хто дуже наполегливо переконує американську адміністрацію, американських фінансистів не чекати європейських партнерів і передати Україні ті кошти, які є тут, у Сполучених Штатах, і розпочати процес. Втім, вірогідно, американська адміністрація все ж не готова поки діяти самостійно і чекатиме узгодження із партнерами. Внутрішній дедлайн, який теж для преси озвучували, це якраз літо, коли має зібратися Велика Сімка. І лідери, за планом американської адміністрації, мали би піти на певні кроки і зробити певні заяви. Тут теж не все так просто, бо зараз міністр фінансів США Дженет Єлін, наприклад, зізналася в інтерв'ю Ройтерсу, що переговори з європейцями складні, що вона не впевнена, що встигнуть до літа. Ну і каже, процитую, існують складні юридичні проблеми. Окрім того, деякі європейські країни скептично ставляться до ідеї конфіскації активів. Ну і тому цікавий момент, Сполучені Штати працюють не самі, вони зараз звернулися за допомогою до Парижу, для того, щоб французи теж розробили певні пропозиції, певні варіанти дій і такий, знаєте, великий набір варіантів. Ну а як можна конфіскувати і передати Україні російські кошти? Нагадаю, що за планом американської адміністрації якраз до червня все це мають хоча б приблизно узгодити. Ну і далі, що відбувається? Заяви, які лунають звідси, з Конгресу, зокрема від спікера Джонсона, він каже про необхідність зосередитися не на українському питанні, не на допомозі партнерам, а якраз на забезпеченні міграційного контролю, на посиленні міграційного контролю. Ну і з'явилася свіжа статистика, хотів з вами нею поділитися. Соцопитування показують, 23% американців вважають нелегальну міграцію серйозною проблемою, 61% дуже серйозною. Ну,
бачите, більше 80 сумарно. Ну і цим, цією статистикою, цими суспільними настроями республіканці і прикривають цю затримку. Затримку із не тільки затвердженням, а навіть розглядом українського пакету в Нижній палаті. Ну і тому вірогідніше за все, що законодавці, які підтримують Україну, спробують використати так звану обхідну петицію. Це документ, це механізм, який дійсно існує у Палаті представників, і який дозволяє винести певний документ безпосередньо в зал на голосування, оминаючи розгляд на комітетах, де можуть заговорити, затягнути, внести тисячі правок, і навіть урізаючи повноваження спікера, який міг би теж це питання не виносити до порядку денного. Ну, тобто на цьому зараз зосереджена проукраїнська частина палати, треба зібрати 218 голосів, у самих лише демократів тієї кількості немає, і тому вони ведуть перемовини із республіканцями, шукають голоси, шукають підтримку. Втім, за словами багатьох американських експертів, ну, зокрема, я днями буквально говорив із послом Хербстом, колишнім послом США в Україні, людиною, яка є авторитетною щодо українських питань, і посол Хербст говорив і безпосередньо з конгресменами, за його прогнозами, і мені хотілося би цим поділитися, якщо питання винесуть в зал, то посол прогнозує, що необхідна кількість голосів набереться, тобто треба пройти цей підготовчий етап, ну і до моменту, поки питання, пакет і українське питання може опинитися в залі, за прогнозами того ж Хербста може пройти від 6 до 8 тижнів. Ну, приблизно таку інформацію я чую і тут, в конгресових кулуарах, і тому найближчі тижні, тому і березень, і, можливо, частина квітня, якраз будуть наповнені цими переговорами, цими спробами домовитися, але про українське питання не забувають, воно на порядку денному. Колеги, студія. Дякуємо тобі, Дмитре. Нагадаю, це був наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Онопченко з останнім розвитком подій у США.